Золотогалицького замку. Під такою назвою побачила світ історична казочка-розмальовка для дітей, яка розповідає про велич лицарства давнього Галича та легенду про золотий тік. Розмальовку тиражем 2000 примірників створили у рамках промоції фестивалю «Галицьке лицарство» за підтримки Івано-Франківської обласної держадміністрації та обласної ради. Фестиваль «Галицьке лицарство» 2020 року не відбувся в зв'язку з обмежувальними карантинними заходами в умовах ковіду, а тому, щоб нагадати про яскраве минуле нашої давньої столиці, яке відтворювали в історичних реконструкціях цього фестивалю, його співорганізатори вирішили створити казочку-розмальовку для дітей. Автором казочки став Сергій Адамович, координатор поступового гурту франківців. Це наш такий немаленький внесок в те, щоб розвивалася українська культура, щоб діти у нас отримували якісну і гарну освіту, і розмальовки у нас були наші, українські, конкурентно спроможні. Ми приурочили цю подію 800-річчю битви під Галичем. Якраз в наступному році ми будемо відзначати цю подію. Це битва, коли Данило Галицький з союзниками остаточно вигнали з Галича угорські і польські війська, які намагалися окупувати нашу землю. Ілюструвала розмальовку художниця Христина Беканова. Каже, що це її дебют в такій саме роботі. Ставилася до неї дуже відповідально, адже мовиться про історичну правду про наш край для діточок. Надихалася різними зображеннями, автентичними костюмами, які були все ж таки в той час, щоб вони були схожі, щоб вони передали той дух, ту атмосферу. Я старалася передати і схожість, історичну схожість, передати самий вид лицарів, але також, щоб вони були самі зображення прості, лаконічні, і щоб для діток вони були більш такі простіші. Співорганізатор фестивалю «Галицьке лицарство» Володимир Гергелюк та співавтор ідеї казочки розмальовки переконаний, що саме в такій легкій формі можна виховувати українську малечу майбутніми патріотами своєї країни, привчати до пошуку історичної правди про її героїчні сторінки. Зникло золото Золотого току, воно пішло під землю, і з легендою воно повернеться тоді, коли Україна стане могутньою. І це якраз прописано в цій казці за хлопчика Данилка, що воно появиться, але тут іде таке поєднання, що це і матеріальне золото, і наша велич, могутність так само повернеться тоді, коли прийде час, і воно поступово повертається. І діти нам підтвердили, що розмальовка вже їм дуже сподобалася. Найбільший малюнок мені сподобався, зараз покажу. Оце во. Тут все так промальовано, все, всі обладунки, мечі. Казочку-розмальовку передадуть для шкіл та бібліотек Івано-Франківщини.